Я вітаю вас із завершенням робочого тижня. Наразі настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 26 квітня. У студії працює Олександра Балок. Сьогодні говоримо про таке. Трагедія на ЧАЕС 33 роки по тому. Згорів будинок, люди просять допомоги. Ремонт триває, відновлення автошляху. Минулої доби бойовики 9 разів порушили режим припинення вогню. Із них двічі із застосуванням заборонених Мінськими угодами мінометів. Втрат серед українських військових немає. Про це йдеться у зведенні прес-центру об'єднаних сил. За даними розвідки, 25 квітня двох бойовиків було поранено. Об'єднані сили надійно контролюють противника на лінії зіткнення, дотримуючись при цьому умов припинення вогню, йдеться у звіті. У Радбезі ООН паспортний указ Путіна назвали підривом суверенітету України. Перед засіданням низки країн ЄС у Радбезі – Німеччина, Франція, Велика Британія, Бельгія, Польща та колишні члени Швеції, Італія та Нідерланди – оприлюднили спільну заяву, якій засудили рішення Кремля про видачу паспортів на окупованому Донбасі та підкреслили, що воно підриває суверенітет України. Вони також назвали ситуацію глобальною проблемою. Радбез ООН завершив засідання, не ухваливши рішень. На засіданні Ради безпеки виконувач обов'язків постпреда США в ООН Джонатан Коен назвав указ Путіна провокацією. Водночас постпред Російської Федерації в ООН Василь Небендзя заявив, що це Україна не виконує Мінські угоди, а не Росія. Верховна Рада зніме перепони до підписання закону про забезпечення функціонування української мови як державної 14 травня, відхиливши постанови про його скасування. Про це повідомив голова Верховної Ради Андрій Парубій. Він повідомив, далі цитата, наступного пленарного вівторка ми поставимо ці постанови на розгляд і тут же їх скасуємо. На той момент закон уже буде повністю підготовлений апаратом, всі правки зведені. Я невідкладно його підпишу і невідкладно його підпише президент Порошенко. В Ужгороді вшанували подвиг ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Сьогодні, 26 квітня, в день 33-ї річниці катастрофи на Чорнобильській АЕС, в ОДА відбувся круглий стіл за участі керівників області, структурних підрозділів ОДА, представників громадських організацій ліквідаторів. Була на заході моя колега. Далі детальніше. 26 квітня 1986 року світ став свідком однієї з найжахливіших катастроф в історії людства. Пані Ірина тоді працювала журналістом. Одне із відряджень жінки було саме в зону ЧАЕС. Я їздила у перші дні. Я побачила перше, що героїзм тих людей, котрі опинилися у жерлі страшенної трагедії, трагедії всього людства. І я побачила тих шахтарів, які перші спускалися в шахти, щоб зліквідувати оці наслідки. І ці люди – надзвичайні герої. Заступником командира пожежної роти тоді був Владислав Кушнірчук. Каже, пам'ятає, як приїхали у Прип'ять. Ще вчора місто повне людей, вмить спустіло. Не пам'ятає чоловік страху, адже тоді основна задача була мінімізувати наслідки вибуху. Коли ми приїхали в Прип'ять, була робота була нелегка, але виконували її, робили її, не усвідомлювали, що ми робимо. Щороку 26 квітня пан Владислав приходить до пам'ятника героям-ліквідаторам аварії на Чорнобильській станції, аби вшанувати тих, хто більше не повернувся. Вшанували пам'ять про страшну трагедію і інші небайдужі. Під сумну мелодію оркестру «Небайдужі закарпатці» усипали підніжжя пам'ятника квітами. Хвилиною мовчання вшанували пам'ятну дату. А на завершення ужгородці подякували всім ліквідаторам трагедії та висловили свої сподівання на мирне життя без страшних трагедій у всьому світі. Хотілося б, зрозуміло, щоб якнайкраще поставити роботу, щоб вийти з цієї страшної ситуації якнайшвидше, наскільки це можливо. І головне, щоб ми все-таки шанували тих людей, які брали участь, щоб ліквідувати оцю трагедію. У Берегові згорів будинок, у якому мешкало 4 родини. Разом із будинком згоріло усе майно. Люди просять усіх небайдужих допомогти, де зараз проживають члени сім'ї та як складається їхнє життя зараз у сюжеті моєї колеги.
Ще два тижні тому на цьому місці стояли будинки, у яких проживало 10 людей. Та в ніч на 14 квітня все майно родини згоріло у вогні. Пробудилася воду попити. Бачу у вікні велике світло. Скоро вибігла на двір, а там вже така невелика у нас тераса, як за нього кажуть, торнаць така. То вже все горіло. А я скоро раз чоловіком витягла, бо він хворий, боялися, що там згорить. Ми вийшли, вже ми не могли обратно піти. Я його зразу, а далі бігла за сином, син, думав, тут же є. Та діти там, отам його невістка, двоє маленьких дітей, там ремена у другій кімнаті. Пані Анна тут прожила 50 років. Все те, що роками будували з родиною, згоріло за лічені години. Попередньо причиною загорання стало коротке замикання. Пару минут і вже. Пару минут, віддя великий був, так. Великий вітер був, і так уже дві хати згоріли. Згоріли, є одяг згоріло, меблі, кімнати, бачите, що... На щастя, усі втрати від пожежі лише матеріальні. Зараз всі члени родини разом проживають у родичів. Проте усіма силами хочуть відбудувати свій дім. У мене в кімнаті сплять шість. Тато старшої онуки з жінкою, це його жінка і двоє діточок малих, а меншої онуки з цю беременну жінку. А ми з своїм дідом у їхній кімнаті, а син тут в коридорі. Одразу після трагедії звернулися до мера міста та до небайдужих містян. Він нам і гроші відділив і по збуту, як. Та вже людям, та люди помалу збирають, що можуть. Та щоб родина знову могла стати на ноги, просять допомоги від усіх небайдужих. На екрані ви бачите реквізити, за якими можете надсилати кошти та номер телефону господарів. В Ужгороді в єпископській резиденції Мукачівської греко-католицької єпархії обговорювали питання передачі майна та позицію Міністерства освіти щодо об'єктів УЖНУ, що знаходяться на території єпископської резиденції. Усі подробиці знають мої колеги, тож далі дивіться детальніше. Ще з 90-х років греко-католицька церква бореться за свої права, відстоюють приміщення, які при Союзі відібрала радянська влада. В 91-му році відстояли кафедральний собор в Ужгороді, віддали церкві і єпископську резиденцію, однак з однією умовою. Там була умова, що мусить бути приміщення, де вивести книги. Було ініційовано побудування нової бібліотеки, приміщення, де дійсно університет здобув 2000 метрів квадратних. І коли то було зроблено і допомогою єпархії, книги були вивезені. Однак це далеко не єдине приміщення церкви, яке дісталось університету. Хочу тут висловити щиру подяку депутатам Верховної Ради, пану Валерію Лунченко, пану Василю Пітьовці і також пану Роберту Горвату і депутату обласної ради, пану Мирославу Білецькому. Ну і також голові обласної адміністрації, пану Москалю, які старалися нам в цьому останньому періоді допомогти. Нардепи Валерій Лунченко, Роберт Горват та Василь Петьовкий, депутат обласної ради Мирослав Білецький допомогли церкві регулювати процес, продовжують відстоювати права церкви і сьогодні. Також дякую згаданим депутатам, що було повернено розпорядженням голови обласної ради, обласної адміністрації церкву Василіан, каплицю по вулиці Волошина, яка є на подвір'ї, яка мала бути повернута вже давно, тому що укази президента про повернення культових споруд, вони діють дуже, відколи є Україна незалежна. І так само дякую, що було повернено будинок фарі номер 11 по Капітульній вулиці, який є зареєстрований за єпархію. Ну і також серйозна справа про повернення сиротинців Капітульна 13 і 18. Це є для нас дуже важливо, щоб цей процес не зупинився, так як він був розпочатий, щоб був завершений. І ще один принцип в праві, який в римському праві, при найменшому, він практикувався, res clamat ad dominum. Річ кличе до свого господаря. Тобто, коли є спірна справа, завжди шукається, хто дійсно є господарем.
Одна з будівель на території собору нині тут – кафедра ядерної фізики. От прихожани та духовники собору мріють бачити тут парк Андрея Бачинського. Ну і залишається питання про віднесення кафедри ядерної фізики, яка не дозволяє відновлення фактично історичного парку. Днями з візитом прибув сюди заступник міністра освіти. Ми оглянули приміщення, дивимося, що воно потребує значних покращень. І наразі є від греко-католицької єпархії прохання про перенесення даного об'єкту. Ми розглядаємо це питання, але питання є надзвичайно складне. Каже, наразі обговорюють всі можливі варіанти, аби зберегти інтереси і науки, і громади та церкви, аби перенести кафедру. Спочатку, каже, мають виготовити проектну документацію, оцінити фінансову частину, ну а згодом шукати кошти. Переконаний, до кінця року проект має бути готовим. У міністерстві вже створена відповідна комісія. Нагадаємо, свого часу народні депутати від Закарпаття Роберт Горват, Валерій Лунченко та Василь Петьовка зверталися до прем'єр-міністра, аби вирішити ситуацію із втіленням парку імені Андрея Бачинського у життя. Біля кордону із Словаччиною затримали нелегалів. У прес-службі прикордонного загону зазначають, прикордонники отримали оперативну інформацію про рух невідомих осіб біля кордону. І невдовзі на північній околиці селища Великий Березний виявили групу чоловіків азійської зовнішності. Вони намагалися перетнути кордон до країни Європейського Союзу. Усіх затримали та доставили до відділу Великий Березний. Прикордонники Мукачівського загону попередили спробу незаконного переправлення через кордон значної партії тютюнових виробів. Під час перевірки інформації, що надійшла від оперативних співробітників Держприкордонслужби, прикордонний наряд відділення Вилок, неподалік від річки Тиса, якою проходить кордон з Угорщиною, спостерігав рух групи осіб із пакунками. Помітивши правоохоронців, невідомі вдалися до втечі, залишивши біля кордону 12 пакунків із сигаретами. Окрім того, прикордонники виявили спеціально виготовлений дерев'яний місток, за допомогою якого тютюнові контрабандисти мали намір подолати контрольно-слідову смугу та потрапити до Угорщини. Пакунки із 10 тисячами пачок сигарет доставили до прикордонного підрозділу, повідомили у прес-службі Мукачівського прикордонного загону. Цього тижня Міністерство транспорту Словаччини офіційно повідомили про запровадження нових залізничних маршрутів на сході країни. Зокрема, йдеться про 4 потяги на відрізку Бановце над Тондавою, Велике Капушани, а також 2 потяги за маршрутом Кошице-Мукачево. Залізничний зв'язок між Словаччиною та Закарпаттям є результатом спільної угоди щодо відновлення пасажирського залізничного транспорту з обох сторін. У словацькому міністерстві обіцяють, що новий рейс не лише з'єднає українські та словацькі міста, а й надасть можливість пасажирам зручно пересісти на інші маршрути. Зокрема, ті, хто приїде з боку Словаччини, матиме змогу на українській стороні пересісти на потяги у напрямку Одеси, Києва, Харкова та Львова, а з боку України потрапити до Прешова, Братислави та Праги. У Хусті останні кілька днів активно ведуться роботи з облаштування дорожнього покриття на одній з найбільших автомобільних артерій міста – вулиці Львівській. Нагадаємо, торік наприкінці осені хустяни дочекалися старту ремонту горе-дороги і з оновлення комунікацій на окремому її відрізку. А тепер там, де їх уже повністю замінено, встеляють асфальтобетон. Вікторія Василинець продовжить. З десяток потужної техніки і 2 бригади дорожників останні кілька днів можна було побачити на одній з міських вулиць Хуста – Львівській. Тут шаленими темпами тривали роботи з облаштування дорожнього покриття на окремому її відрізку. Власне, ще торік місцеві називали вулицю горе-дорогою і вже не сподівалися, що вона колись таки отримає друге дихання і стане узірцевою. Тож минулого року восени ремонтні роботи стартували із заміни комунікацій. І наразі там, де заміну вже повністю здійснили, почали встеляти асфальтобетон. По технології спочатку було влаштування шару з регенерації холодного ресайклінгу 22 сантиметри. За ним було влаштування вирівнюючого шару із крупнозернистого асфальтобетону, який ви бачите наразі, виконано шаром 10 сантиметрів, а зараз відбувається влаштування шару покриття дорожнього одягу із щема 20 асфальту. Це вже остаточний шар покриття буде. Дорожній одяг змінювався на очах, і у день зйомок підрядники опинилися на фінішній прямій. Люди ж такому розвитку подій раді. На кінець роблять, качість роблять. Ну, подивимося, що далі буде. Взагалі то молодці. Ну, було ужасно. Ми дуже раді, що у нас уже у Хусті буде така одна класна вулиця. Нове дорожнє полотно має дещо незвичний вигляд на перший погляд, адже асфальт крупнозернистий. Однак не просто так, цьому є пояснення. Він має так виглядати. Це для більш кращого щеплення, коефіцієнту щеплення автомобільних шин з дорогою.
Він має таку текстуру. Інженер з влаштування асфальтобетонного покриття додає, що після укладки асфальту їм залишиться лише намалювати розмітку на проїзній частині. ШБУ-77 – це підрядна організація, яка виграла тендер, яка робить з потужною технікою. І що мене дуже радує, і я не можу цього не сказати, надзвичайно якісно вона це робить. Загальний проєкт нашої цієї вулиці складає 93 мільйони. Ми маємо на сьогоднішній день ще декілька мільйонів невикористаних коштів, тому я хочу запевнити наших громадян, якщо у когось виникає питання, що ми розпочнемо, у нас не буде грошей, ми його не завершимо, це не відповідає ніякій дійсності, і до кінця поточного року, чи це буде листопад, чи це буде грудень, ми повністю хочемо цю дорогу здати в експлуатацію. Щодо продовження робіт вже другої черги, то приступлять до неї одразу, як тільки на наступному відрізку двохкілометрової дороги замінять каналізаційні та водопровідні труби. До речі, нова ливнева система тут сучасна, подібної у місті поки не було. Ми хочемо до Пасхи завершити першу частину із трьох частин нашої вулиці Львівська. Йдеться мова про те, що ми доходимо до п'ятої школи, потім ми рухаємося до друга частина до автопарку і третя частина вже від автопарку до кольця, виход з міста і напрямок село Іза. До слова, електрокабель на Львівській вже замінено повністю завдяки інвесторам, а це значно покращить енергопостачання у даному мікрорайоні і перебоїв зі світлом більше не передбачатиметься. Мені дуже хочеться сказати і подякувати і адміністрації епіцентра, яка все ж таки підтримала нашу позицію, нашу думку, і кабелі, які електричні, потягнуті від собору греко-католицької громади центрального до епіцентру. Це практично більше 2 кілометри по вулиці Львівській. Ми замінили повністю кабель. Щодо фінансування проекту мільйонника, то джерел фінансування два – державний та місцеві бюджети. Левова ж частка належить державі завдяки сприянню нардепа Валерія Лунченка. Ми цю вулицю завершимо. Ми разом, єдиною командою, з Валерієм Лунченком, з народним депутатом, вперед до перемоги, і ця вулиця буде зроблена. Закарпаття у п'ятірці областей, де найдорожчий хліб. За офіційними даними, за березень 2019 року найдорожчий хлібний кошик у Києві, який коштує 97 гривень, а найдешевший – у Луганській, Миколаївській та Одеській областях, де він обійдеться в 65 гривень. Різниця між найбільш дорогим та найбільш дешевим регіоном становить 32 гривні. Про таке повідомив гендиректор Асоціації постачальників торгувальних мереж Олексій Дорошенко. До хлібного кошика, який складається із 3,5 кілограмів хліба, війшли по 1 кілограму пшеничного хліба із борошна вищого гатунку, пшеничного хліба із борошна першого гатунку, житнього хліба та 0,5 кілограма батону. П'ятірка найдорожчих регіонів виглядає так: Київ, Київська область, Житомирська, Закарпатська та Волинські області. Усі випускники українських шкіл з 2021 року будуть складати обов'язковий іспит із математики. Це анонсувала міністр освіти та науки України Лілія Гриневич. Вона пояснила, що міністерство виходить з того, що базові математичні навички необхідні кожній людині. При цьому підкреслила, що всі країни, які хочуть посилити свій інноваційний потенціал, вводять обов'язковий іспит з математики. Міністр також зазначила, що іспит буде дворівневим, підтверджує базові знання та поглиблені. Злива та град. На Закарпатті оголосили штормове попередження. Попередження про погіршення погоди та оголошення другого рівня небезпечності оприлюднили на сайті Закарпатського обласного центру з гідрометеорології. Згідно із прогнозів, завтра ввечері 27 квітня та вночі 28 квітня у центральних та західних частинах області, а в день у східних також очікуються грози, а місцями і сильні зливи, можливо, навіть буде падати град. Також очікується значне посилення вітру. Температура повітря у неділю теж значно знизиться до 12-17 градусів тепла. Синоптики пояснюють таку зміну погоди тим, що на Закарпатті насувається холодний фронт із заходу. 25 квітня єпископ Ужгородський та Закарпатський в Арсенофії після завершення літургії святого Василя Великого здійснив чиномовіння ніг прообразами апостолів, яким під час Тайної вечері Ісус Христос омив ноги. Сьогодні стали 12 військовослужбовців 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Більше дивіться у наступному сюжеті. Страсний тиждень, останні дні перед Великоднем. У ці дні віруючі згадують шлях страждань і хресної смерті Спасителя, щоб потім з радістю відсвяткувати його світле воскресіння. Це в першу чергу ми згадуємо дні, коли Юда продав Христа, Спасителя, так, фарисеям,
які хотіли знищити його. Так, це день, коли Христос зібрав своїх учнів на тайну вечерю, коли встановив таїнство Євхаристії. Власне, в цей день, Великий Четвер, ми згадуємо тайну вечерю, коли було встановлено таїнство причастя. Вчора у Свято-Троїцькому Михайлівському соборі віряни зібралися для церемонії омовіння ніг, яка є частиною обряду Страсного тижня. Ми звершили найдревніший, напевно, чин – це чин омовіння ніг, який був вперше звершений Христом на тайній вечері. Він, як написано, підперезавшись рушником, став омивати ноги учням заради того, аби показати принцип смирення, любові один до одного і передати це через своїх апостолів, учнів усім нам. Заради того, аби ми усі були рівні, рівні перед Богом, рівні одне перед одним у любові, у взаємоповазі. І тим, власне, ми отримуємо спасіння. Ця традиція походить з євангельського опису, коли Ісус Христос на таємній вечері омив ноги своїм апостолам. Всередині храму гробу Господнього також церемонію здійснив Варсунофій, єпископ Ужгородської і Закарпатської православної церкви України. Замість миття ніг священнослужителям, єпископ запросив на літургію 12 військовослужбовців 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Чому я вибрав саме як архірей військовослужбовців на цей чин? Ну, по-перше, немає більше тієї любові, ніж коли душу свою за друзів своїх покладаєш. Це приклад наших військовослужбовців. Подекуди вони віддають своє і життя, і здоров'я, захищаючи усіх нас. А це приклад апостольської любові. І, власне, сьогодні вони стали прообразом святих апостолів, яким Христос омив ноги в той вечір, який передував Страсній П'ятниці. Тому сьогодні вони були від імені святих апостолів, які сьогодні захищають нас, фізично захищають на Донбасі від ворога, який хоче захопити наші землі. Омовіння ніг символізує смиренність та готовність служити ближньому. Найбільшою подією сьогодні після Євхаристії стало те, що Христос показав, що потрібно бути рівним одним з одним. Він сьогодні, як найбільший вчитель, цар царів і Бог богів, принижує себе до рівня раба, і омиває ноги своїм учням. Саме під час таємної вечері Христос промовив: «Нову заповідь я даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного». Тож не відступаємо цими днями від Христа ані на крок. 26 квітня віряни відзначають Велику П'ятницю. Це найбільш скорботний день церковного календаря, коли згадують хресні страждання та смерть Спасителя. У цей день не можна поратися в господарстві, прибирати, прати та інше. Разом із тим заборонено співати, веселитися, шити та працювати з землею, тобто саджати. Цього дня піст стає особливо суворим. Велику П'ятницю в церквах поклоняються плащаниці. Великому на весь зріз зображенню тіла Христа у тому вигляді, в якому його зняли із Христа. Плащаницю виносять на середину храму, залишають там серед білих квітів, читають над нею Євангеліє і виконують похоронні плачі. Вже у суботу закарпатці можуть починати розмальовувати писанки та готуватися до свята. Приготування крашенок та випікання пасок – найголовніші традиції Великодня. До нього починають готуватися заздалегідь. Як випікають паски у Мукачівському Свято-Миколаївському жіночому монастирі, знають наші кореспонденти. Великодня паска запашна, рум'яна і навіть з цілющими властивостями. У Свято-Миколаївському жіночому монастирі вже почали випікати паски, адже встигнути зробити їх треба багато. Починаємо з середи випікати і аж до суботи. В п'ятницю ми працюємо так, як плащаниця, працювати не можна, а так стараємося, слава Божу, цілий тиждень випікати паски. Перед приготуванням великоднього хліба, розказує сестра Феодора, прийнято помолитися, щоб налаштуватися на правильний лад. На кухні збираються усі матушки і читають акафіст святителю Миколаю. Возбраний чудотворчий, зрядний вводнічий Христов, міру всьому істачає многоценної милості міру, і не вчерпаємо чудес морі восхваляють любові святителю Никола є. Ти же, як поймає дерзновення по Господу, ось яких м'ябєт свободіта зуб'ємті, радуйся Николає великий, чудотворчі. Рецепт монастирських пасок не розкривається. Це робить їх по-своєму унікальними і де в чому автентичними. В кожному монастирі є своя ізюминка, яка не розкривається. Да? Угу. Ну, в одних монастирях є писанки, які роблять дуже сильно красиві, що ми питаємося у них, вони не діляться з нами секретом.
вони питаються у нас, ми теж не ділимося, щоб зберегти секрет нашого монастиря. У Свято-Миколаївському монастирі випікати паски вже починають з середи і до суботи. Печуть за стародавнім монастирським рецептом, який суворо тримається в секреті. Мені довірили найпростіше, але не менш відповідальне – прикрашати паски. У тісті до пасхального хліба багато здоби. Такий склад робить його дуже смачним, але й дуже примхливим, кажуть у монастирі. При найменшому необережному русі тісто для паски може усісти і випічка не вдасться. Ну ось, моя паска готова, прекрасно, залишилося останнє – спекти. Як і кожна великодня страва, кажуть у монастирі, паска несе в собі особливий сенс і символ. Після свого воскресіння Христос 40 днів являвся своїм учням під час трапези, і вони щоразу ставили для нього хліб в центрі столу. Паска – це той самий хліб, який підтверджує, що Ісус воскрес і присутній разом з нами за великоднім столом. Таке було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у суботньому випуску – дивіться далі. Сакура під водою, виставка акваріумів, лабораторія етнографії, історичні експонати. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами та довіряєте. У студії працювала Олександра Балог. До зустрічі вже завтра.